Докладніше про доступність електронних рецептів та те, чи діятимуть водночас і паперові. Поговоримо з Марією Карчевич, заступницею міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Отже, у квітні МОЗ впроваджує електронний рецепт вже на всі рецептурні ліки. Чого домагаєтеся досягти цим? Тут насправді є кілька цілей, і для початку важливо сказати, що ми не розширюємо перелік рецептурних препаратів. У нас до цього часу в країні діють паперові рецепти. З квітня цього року фактично ми впроваджуємо просто додатковий електронний інструмент. Там, де є папір, де зараз по паперових рецептах виписуються і продаються препарати, там просто додається ще один інструмент – це електронний рецепт. І, власне, за вибором пацієнта може бути паперовий, а може бути електронний рецепт. Це такий перехідний період в умовах воєнного стану. Перша мета – це є попередження самолікування і забезпечення контрольованості обігу препаратів в нашій країні. Ця вимога так само є в нас в директивах Європейського Союзу, і це є одним із кроків нашої інтеграції для вступу до ЄС, тому що ми так само імплементуємо європейські норми, але безперечно, що найважливіше – це є попередження самолікування, щоб наші пацієнти не вживали препарати самовільно, адже насправді, навіть не розуміючи того, вони потім можуть мати значний вплив на здоров'я людини. А знаєте такі от випадки з такими наслідками поганими? Безперечно, у нас на сьогодні навіть Всесвітня організація охорони здоров'я, наприклад, антибіотикорезистентність, визнала однією з 10 глобальних загроз людству. Тобто ця проблема у всіх країнах світу є, тому що формується стійкість антибіотиків, і уже при серйозних захворюваннях, там, де справді їх потрібно було вживати, вони просто стоять недієвими. А ми знаємо, що антибіотики, інші препарати, саме рецептурні, це якраз є препарати сильної дії. І їх не можна споживати просто як цукерки, тому що вони впливають на здоров'я наших людей. Ну, напевно, всі ми жертвами стаємо того, що цей доступ до інтернету і в пошуковик, коли ти забиваєш симптоми, і потім ти собі вирішуєш, що ти лікар. Ви сказали, що це перехідний період, от квітень – це кінцевий термін переходу, чи все ж таки буде подовжено цей етап, і тоді до якого часу? Власне, з квітня ми якраз запускаємо лише електронний рецепт на рецептурні препарати. Перехідний період буде діяти, безперечно, поки в країні триває воєнний стан, поки тривають перебої з енергоживленням чи доступністю до інтернету. Власне, як було сказано, просто до паперового додається ще один зручний інструмент – електронний рецепт. І пацієнт уже на прийомі лікаря самостійно обирає, що він хоче, чи рецепт на папері, чи, власне, через електронні інструменти отримати смс із номером рецепта і по цій смс здійснити погашення в аптечному закладі. Я вас прошу, нагадайте нашим глядачам, на які ліки уже впроваджений е-рецепт? Власне, є затверджений перелік рецептурних препаратів, він є схожим в багатьох країнах світу. Це є, знову ж таки, ліки сильної дії, наприклад, антибактеріальні лікарські засоби, наркотичні, психотропні препарати, протисудомні, певні види гормональних препаратів. Цей список є затверджений офіційними документами, і на кожному препараті також вказується, чи це рецептурний препарат, чи ні. І скільки вже виписали е-рецептів на антибіотики та наркотичні, психотропні засоби? Що демонструє ця практика? Наскільки українці готові цифровізуватися? Власне, так, були справді побоювання. Коли ми запускали рецепт на антибіотики, то також люди говорили, що війна не на часі, але разом із тим ми бачимо, що цим сервісом користуються. На сьогодні ми маємо вже більше 700 тисяч електронних рецептів саме на антибактеріальні лікарські засоби. І сукупно в нас також діють електронні рецепти в рамках державної програми «Доступні ліки». Там уже виписано за весь час більше 53 мільйонів електронних рецептів. Тому це не є щось, скажімо, невідоме чи нове, і не потрібно боятися. Це зручний механізм, насправді. Більше того, є можливість і дистанційно виписати електронний рецепт, чого немає в паперовій складовій. І от ще уточнення. Хто може виписувати такий рецепт електронний, наприклад, якщо в мене немає сімейного лікаря?
може виписувати будь-який лікар, незалежно від того, чи є декларація з сімейним лікарем, чи немає, незалежно від того, чи це є комунальний заклад, чи приватний. Тобто така юридична можливість дана всім лікарям. Більше того, лікар зобов'язаний, якщо він бачить, що є певні симптоми, встановити призначення щодо лікування людини. Які складнощі вже виникали, от пов'язані з, можливо, відключеннями електрики або, наприклад, збої в програмі, чи немає збої в програмі? Ну, безперечно, перший виклик – це загальна ситуація в нашій країні, це наш спільний виклик, тому що нам потрібно якнайшвидше здобути перемогу і усунути усі бар'єри, що зараз є, в тому числі для впровадження змін в нашій країні. І це, ну, звісно, впливає на роботу медично-фармацевтичних працівників, на пацієнтів, але поряд із цим зміни тривають, ми стійкі, ми боремось, тому я думаю, що все буде добре. Також триває підготовка і роз'яснення і аптечним, і медичним закладам, і нашим пацієнтам. Я вам дякую за такі чіткі роз'яснення, як завжди. Це була Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку.